Урочисте відкриття центру надання адміністративних послуг цими днями відбулося в Коростені. Центр надає послуги у сфері земельних ресурсів, комунальній, житловій сфері, у справах захисту прав неповнолітніх тощо. Загальна кількість адміністративних послуг, які надаються через центр – 104. Ми ставимо перед собою мету максимально всі послуги саме тут надавати. Щоб проста пересічна коростенська людина знала, куди звернутися. Оця організація, оця будівля – це буде особлива увага, особлива опіка з боку влади, мене як міського голови, заступників, тому що отут наш успіх знаходиться, в цьому приміщенні. Отут спокій наших людей, які, на жаль, мають достатньо сьогодні проблем, а наше завдання – допомогти людині. Я саме підкреслюю – допомогти людині. Я вірю в те, що це буде. Тому я всіх вітаю цією непересічною подією. І з надією в те, що ми будемо цивілізовані, гарні, європейські. Центр надання адміністративних послуг – це місце спілкування влади і громади міста, де можна одержати будь-яку інформацію, консультацію чи послугу компетентним персоналом. Мені не соромно за голосування в Верховній Раді за реформу, яка пов'язана із посиленням ролі місцевого самоврядування. Так звана реформа децентралізації влади. Ми її розпочали, ми її маємо завершити і віддати всю повноту влади сюди, в Коростень, в інші райони, тобто в низа, на низові ланки. І безперечно, центр адміністративних послуг, який сьогодні відкривається, це одна із складових надзвичайно якісної організації роботи. Для коростенців це дуже важлива сьогодні подія, я вітаю усіх. Завдяки принципу єдиного офісу і відкритого простору в межах одного приміщення різні органи влади та підрозділи органу місцевого самоврядування можуть зручно, швидко і фахово обслуговувати мешканців, надавати максимум послуг в одному місці, надавати погодження та висновки без залучення особи, збільшити кількість прийомних годин. В оновленому приміщенні центру надання адміністративних послуг створені більш зручні умови і для роботи адміністраторів, і для відвідувачів. А центр облаштований відповідно до всіх вимог законодавства. Він включає зону інформування, зону очікування і зону обслуговування. А адміністратори будуть завжди раді допомогти вам у вирішенні ваших питань щодо отримання адміністративних послуг, нададуть вичерпну консультацію щодо вимог та порядку отримання послуг. І після прийняття рішення суб'єктами надання адміністративних послуг повідомлять вас вже про можливість отримання результату послуги. В новому приміщенні центру розташовані відділ реєстрації місця проживання та відділ державної реєстрації. Вони надають адмінпослуги з реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання, формування та ведення реєстру територіальної громади, державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обмежень. Всі, хто звертався за послугою реєстрації місця проживання в приміщенні виконкому, пам'ятають, в яких умовах ми приймали людей. Там було невеличке приміщення і навіть не було місця для очікування. На сьогоднішній день вже маємо відкритий простір, що особисто мені подобається. Дуже сподіваюся, що ті, хто будуть звертатися за послугою за реєстрацією місця проживання, отримують позитивні емоції і відчують комфорт та тепло, посмішки наших працівників. Відкриття центру надання адміністративних послуг для міста є важливою подією. Нове, просторе, обладнане за сучасними вимогами приміщення покращить якість обслуговування користенців. Володимир Васильович, ми знаємо, що ідея створення центру надання адміністративних послуг – це належить вам. Як вам взагалі підсумок, як результат? Ну, я буду дещо скромніше. Взагалі це державна політика в нашій державі. Саме робити центри по наданню адмінпослуг. Просто ми ще на зорі свого перших років, коли мене обрали міським головою, коли ми їхали за кордоном, ми бачили, як це працює в Європі. І тоді ми захотіли аналогічно зробити, і ми зробили. І нам голландські спеціалісти допомагали. І ми в виконкомі зробили і займалися до того, як був прийнятий закон. Головне те, що
ми якби приближаємо всі послуги до людини. Людина приходить сюди і отримує послуги по всім напрямкам. Дуже підібрані кваліфіковані кадри, гарні дівчата. Головне завдання їх перше – це посміхатися, це допомагати, це бути доброзичливим до рядового, простого, пересічного коростенця. Є людина, є влада, є послуги, які надаються, вони повинні бути якісні, крапка. Це саме головне. Нове приміщення Центру надання адміністративних послуг знаходиться за адресою місто Коростені, вулиця Шевченка, 3, колишня Кірова, біля будівлі міськвиконкому.